Хотів би повідомити про те, що в приміщення міськвиконкому наразі вже є випадок захворювання на коронавірус. Таким чином, хотів би всіх попередити і попросити притримуватись маскового режиму, одягати перчатки для того, щоб обезпечити перш за все себе і свою сім'ю. Приміщення вчора до 9:30 вечора було оброблено дезінфікуючими засобами. Чому вчора? Тому що 5 годин потрібно для того, щоб це приміщення не відвідували люди, тому що є певні там хімічні елементи. Тому ми все дотримались, вчора вечором це зробили, сьогодні всі пішли на робочі місця, провітрені приміщення і зроблено все можливе для того, щоб цей страшна недуга не поширювалась у нашому місті. Тому будьте обережні, призиваю вас і прошу надалі дотримуватись карантину і всіх тих рішень, які ТЕБ та НС, наша комісія, визначила для нашого міста, і в цілому держава також живе в такому ритмі.